Тіна Кароль завершила всеукраїнський тур інтонації концертом у Чернівцях. Своїми враженнями від туру народна артистка України поділилася з нашими журналістами в ексклюзивному інтерв'ю. Ось так Тіну Кароль зустрічають у Чернівцях. Заповнена зала літнього театру в очікуванні шалених емоцій та у передчутті драйвового вечора співачка своїх шанувальників не розчаровує. Більше 4,5 тисяч кілометрів заради зустрічі з улюбленою співачкою подолала Наталя з далекого Новосибірська. Дівчина запевняє, що любить Україну і навіть спробувала вивчити українську мову. Наталя їздить за артисткою українськими містами і лише після завершення концертів повертається до Сибіру. Її очі, як я її бачу, це не можу нічого ділити більше. Вона неймовірний, її голос. А ось пані Анна прийшла на концерт Тіни Кароль вперше. Пісні у неї такі дуже лірічні, душевні, приємні к слуху. І взагалі дуже вона приємна як чоловік і півець. Свій концертний тур з шоу «Інтонації» Тіна Кароль розпочала торік у День Незалежності України. Чернівці стали другим містом, де вона виступила. Рівно через рік Тіна повернулася до нас з концертом на біс. Це для мене аж занадто в символічному мурахи по тілу. Це символічно, патріотично. І чернівці мають легку руку. Це кузниця талантів, співаків для України. І для мене сьогодні тут завершувати, все ж таки завершувати, так воно і є, тур інтонації в Україні. Для мене це честь і бринить сльоза. Згадуючи концертний тур, Тіна Кароль ділиться враженнями від пережитого за рік, каже, емоції ллються через край. Розуміючи, що це став, коли цього ніхто не очікував, наймасштабніший, найпопулярніший тур поп-артиста, для мене це, знаєте, ніби я так дивлюся окремо, ні, ця казка не про мене, це про когось іншого. Я пишаюсь всіми тими, хто вклав свій талант, свої емоції, свою працю в цю величезну, титанічну роботу. Це титанічна така, знаєте, робота ментальна, духовна і фізична. Організовував концерт Тіни Кароль у Чернівцях Олег Сандуляк. З Тіною Кароль співпрацювати також дуже легко, тому що вона концентрується виключно на якості своєї роботи. І, звичайно, з такими артистами не просто легко, а й суцільне задоволення працювати. Організатор розповідає, має і свої уподобання серед композицій співачки. Мужчина мої мечти. Шоу у Чернівцях Тіна Кароль візьме участь у концерті пам'яті Миколи Мозгового в Києві, виступить на День міста у Дніпрі, а також в Ізраїлі та Празі. Потім співачка зробить перерву. Дякую вам, бажаю всього найкращого і до зустрічі у новому турі, не знаю, в якому вже році. Мусимо робити перерву. Я буду мріяти, аби ми почали з Чернівців і буду пам'ятати про це. Прихильники Тіни Кароль зізнаються, її творчість надихає. Співачка ж у свою чергу побажала буковинцям лише найкращого і, звичайно ж, не здаватися. Марина Шварцман, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.